Оксана Васильівна Кривенко майже 25 років працює в системі соціального захисту населення. З 2012 року по теперішній час працює начальником відділу персоніфікованого обліку одержувачів пільг, їх соціального обслуговування та реабілітації. Закінчила середню школу номер 2, після закінчення якої я закінчила Уманський національний університет садівництва. Національний університет я закінчувала вже на заочній формі навчання, і вже цей час я працювала в управлінні праці. В управлінні праці я працюю з 1992 року, майже після закінчення школи. Оксана Васильівна є секретарем Центру допомоги учасникам АТО, опікунської ради при виконавчому комітеті Уманської міської ради та є членом ряду координаційних рад. На відділ нашого персоніфікованого обліку покладено ряд завдань. На сьогоднішній день дуже актуальне питання – допомога учасникам АТО. Також ці функції покладено на наш відділ. Ми обліковуємо учасників АТО, надаємо всім допомогу, забезпечуємо їх путівками, надаємо направлення на психологічну реабілітацію. І взагалі намагаємося підтримати їх і надати допомогу, з якою вони тільки до нас звертаються. Так як сьогоднішній день – це дуже вразлива категорія населення, і ми, думаю, повинні підтримувати їх. Робота Оксани Кривенко пов'язана з людьми, і вона вважає, що головне в її професії – володіти почуттям поваги та співчуття. Треба любити людей, поважати їх, співчувати, я думаю, саме перше. Тому що в наш відділ в основному звертаються особи з інвалідністю, ветерани війни, це вже люди похилого віку, які за своє життя вже настрадалися, можна сказати, по-руському, і вони чекають від нас підтримки. І ми, звичайно, намагаємося їм це все дати. Загалом під керівництвом Оксани Васильівни працює 15 осіб. І жінка зізнається, що працівники її відділу для неї – надійний тил. У нас спеціалісти дуже всі кваліфіковані, всі добросовісно, стараються виконувати свої обов'язки на високому рівні. І я завжди можу на них покластися. Це мій тил, можна сказати. Найбільшою цінністю в житті Оксани Васильівни Кривенко є здоров'я рідних та близьких. З погляду на сьогоднішні події в нашій державі – це є людське життя. Я вважаю, що на сьогоднішній день це найбільша цінність. Звичайно, здоров'я, рідні всі, щоб були живі, здорові, щасливі. Оксана Кривенко отримала авторитет серед колег. Її люблять та поважають. Я працюю з Оксаною Васильівною уже більше 10 років. І завжди в усіх справах я відчувала від неї тільки підтримку і доброзичливе відношення. Це фаховий спеціаліст, яка знає досконало законодавство по своїй роботі. Це людина з великої літери, тому що користується повагою і серед колектива, і серед відвідувачів, які звертаються до нас у управління по допомогу. Ми дуже раді, що ми маємо змогу спрацювати з такою людиною, як Оксана Васильівна. За багаторічну сумлінну працю Оксана Васильівна Кривенко стала лауреатом конкурсу «Жінка року-2017» у номінації «Жінка-працівник соціальної сфери».